Ассаламу алейкум ва рахматуллахі ва баракату. Вітаємо вас на нашій передачі «Знайомтесь іслам». І сьогодні у нас третій хадіс, він досить таки довгий, тому я буду читати його частинами, і шейх Андрій, іншаллах, буде робити на нього шарх. Ассаламу алейкум ва рахматуллахі ва баракату. Повідомляється, що Абдуллах Ан-Нуман ібн Башір сказав: «Я чув, як посланець Аллаха, мир йому та благословення Аллаха, сказав: воістину, дозволено очевидно та заборонено очевидно, а між ними знаходиться сумнівне, щодо якого багато людей чіткого уявлення не мають». Ассаламу алейкум ва рахматуллахі ва баракату, любі друзі. Сьогодні ми з вами розберемо дуже важливий хадіс в житті кожного мусульманина. Цей хадіс, він нам розповідає та дає певні установки щодо сумнівних речей. В першому абзаці можна що зауважити? Перше, це те, що всі речі, які ми з вами робимо, звершуємо, можна поділити на три категорії. Перша категорія – це дозволене, тобто халаль. Друга категорія – це заборонено, тобто харам. І між ними є певні речі, які є сумнівними для мусульманина. Сумнівні – це не обов'язково заборонені речі, тому що заборонені вони виділені в окрему категорію. Але сумнівні – це такі речі, які можуть бути 50/50 для мусульманина. Або мусульманин не знає чіткого положення шаріату щодо цього вчинку певного, але все одно робить його. Це може бути сумнівним. А може бути сумнівним таким, що може в більшу сторону мусульманин вважає, що це заборонено, а в меншу сторону, що це дозволено, але все одно, не дивлячись, незважаючи на це, він його робить. Саме тому, як ми побачимо далі, цей хадіс застерігає нас від чинення таких справ. І другий важливий момент, що в хадісі йдеться про те, що багато людей не мають уявлення щодо сумнівного. Але це не означає, що всі люди не знають, що таке сумнівне, а що таке несумнівне. Тому що є вчені, є певна категорія людей, які знають іслам, знають Коран, знають сунну. І саме до них слід звертатися, коли у нас із вами виникають якісь певні питання щодо сумнівного. Адже для нас це може бути сумнівне, а для вчених, які дослідили Коран та сунну, це може не бути сумнівним. Саме про це йдеться на початку цього хадісу. А ви можете навести якісь приклади щодо такого сумнівного? Чи є якісь такі питання, які от зараз, можливо, в мусульманській умі актуальні? Можна зазначити, як приклад, паління. Паління, врешті-решт, воно є забороненим, звичайно. Але деякі люди в деяких країнах або деякі течії, які приписують себе до ісламу, вони вважають, що це небажане, тобто макруг. Тобто воно не є забороненим категорично, але є небажаним. І ми погодимось з тим, що прямого тексту, який забороняє паління, його немає ані в Корані, ані в Сунні. Але в Корані і в Сунні є загальна заборона щодо використання або вживання того, що шкодить здоров'ю людини. А як ми знаємо, сучасні досліди, вони довели, що паління, воно шкодить здоров'ю людини. Саме тому ми заявляємо, що паління є забороненим з точки зору ісламу. Не прямим текстом, але загальним правилом, яке згадується в Корані та Сунні. Все, що шкодить, воно є забороненим. Саме тому для деяких людей вони вважають, що це сумнівне, і роблять його. Хоча насправді воно є забороненим, і якщо б вони звернулись до вчених ісламу, вчені ісламу їм дали б повну розгорнуту відповідь на це питання. Ну, зрозуміло, це чудовий приклад. Я гадаю, що ті, які зараз палять мусульмани, мають прислухатися до шейха Андрія і кинути, нехай Аллах їм допоможе з цим. Амін. А ми продовжуємо. І далі посланець Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям, сказав: той, хто відмовляється від сумнівного, робить це заради збереження власної релігії та честі. А той, хто займається сумнівним, прийде до вчинення забороненого. Саме так. Слова посланця Аллаха, мир йому, завжди є істиною, і він нам не порадить чогось поганого. Саме тому він нас наставляє, каже, що навіть якщо ця справа або ця річ, вона не є категорично забороненою в ісламі, деякі роблять, кажуть: це ж не харам, брате, це ж не заборонено, чому я мушу від цього відмовлятись? Аж ні. А ні, пророк, саллаллаху, каже, що ми маємо задля того, щоб зберігати власну честь та власну релігію, відмовлятись від чогось, навіть незабороненого категорично. І тим самим ми збережемо власну релігію. А до сумнівного, до речі, відносяться такі речі, які можуть призвести до хараму? Можуть до цього належати. Тобто воно також як сумнівне? Може бути сумнівне, так. Наприклад, коли чоловік і жінка залишаються в замкненому приміщенні. Тобто наодинці. Тобто наодинці, так. Вони ж не обов'язково зроблять якийсь харам, але це може призвести, підштовхнути їх до цього. Саме цей приклад є забороненим за текст, згідно з текстом іншого хадісу. А, взагалі не можна? Так, взагалі не можна, тому що посланець Аллаха, мир йому, сказав, що якщо чоловік та жінка залишаться наодинці, то третім з них буде шайтан. Тобто чоловік та жінка, які не є чоловіком та дружиною, і не є рідними одне одному. Так? Тобто сторонній чоловік та стороння жінка. Саме тому третім буде з них шайтан. Це заборонено. Категорично, воно не є сумнівним, воно є саме забороненим. Але з точки зору того, що воно може призвести до більшого зла, звичайно, воно є сумнівним і забороненим одночасно. Добре, зрозумів. Далі пророк Мухаммад, мир йому і благословення Аллаха, продовжував. Адже він схожий на пастуха, який пасе поруч із заповідним місцем власну худобу, яка ось-ось опиниться там. І справді, кожен владика обов'язково має таке заповідне місце, а заповідним місцем Аллаха є те, що він заборонив людям. Посланець Аллаха, мир йому та благословення Аллаха, дає нам слушну пораду і допомагає нам уявити ситуацію, коли людина звершує або скоює щось сумнівне. Пророк, мир йому, порівнює людину, яка скоює щось сумнівне, із пастухом, який випасає власну худобу. Як ми знаємо, що випасати худобу можна або на загальній, якійсь суспільній території, де всі це роблять, або на власній території. Але якщо худоба, яка належить тобі, вона зайде до якоїсь іншої території, звичайно, в тебе виникне конфлікт із хазяїном цієї території. Саме так і скоює людина, яка звершує щось сумнівне. Вона не робить чогось безпосередньо забороненого Аллахом, але наближається до скоєння забороненого. Саме так. У кожного царя є своя заборонена територія, до якої не можуть наближатися звичайні люди. Так само і той, хто коїть сумнівне, він неначе наближається до заборонених володінь царя, яким є Всевишній Аллах. Так, це є чудовий приклад від посланця Аллаха, мир йому та благословення Аллаха. І далі він закінчив цей хадіс словами: «Воістину, є в тілі людини шматочок плоті, який, якщо буде хорошим, то зробить хорошим і все тіло, а якщо буде поганим, то зробить поганим і все тіло, і це серце». Саме так, це відсилка до першого хадісу, який ми розбирали на першому уроці, на першій зустрічі. Всі щодо справи... наміру, так? Так, саме щодо наміру. Тобто, якщо намір в тебе буде чистим, та шлях звершення справи також буде правильним, відповідати сунні, то Аллах прийме таку справу. Якщо ж ця справа не буде щирою заради нього та не буде правильною, то, звичайно, Всевишній не прийме таку справу. І це важливість серця, тобто важливість наміру, важливість щирості, це все об'єднує даний хадіс. Також вчені сказали, було запитання на першій зустрічі, саме на яких хадісах ґрунтується іслам. І, зокрема, вчені згадують, що це є перший хадіс, всі справи будуть оцінюватися згідно з намірами. Цей хадіс щодо сумнівного. І третій хадіс, тобто, який ми ще будемо розбирати на наступних уроках, зустрічах, це хадіс, що і до доброго сповідання іслама людиною є такий прояв, коли людина залишає те, що їй не стосується. Саме цей хадіс ми ще будемо розповідати. Добре. І на цьому ми завершуємо. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Ассаляму алейкум ва рахматуллахі ва баракатуху.